За минулу добу українські воїни ліквідували понад 1000 окупантів. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 11 березня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили 158 тисяч окупантів. Ворог втратив 3458 танків та 6762 бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2483, РСЗВ – на 493 одиниці. Засоби ППО у ворога поменшило на 257 одиниць. Також російські окупанти втратили 304 літаки та 289 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5344 одиниці. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2108 БПЛА приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшило на 907 одиниць. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 242 одиниці. Дані уточнюються.